Сами собі відкривайся, ваші області помилкує! На сцені стоїть по самому центру великий-великий королівський трон. Оп, виліз дуб. Як ми зрозуміли, трон у нас зроблений з дуба. Трон стоїть обличчям до залу. Виходить король та прямує до нашої сцени. Шановний король! Підходить до вікна, яке вже розташоване в нашій кімнаті. Вікно! Ми тебе викликаємо, вікно! Друзі, прямо зараз ми робимо ремонт. Вікно стоїть. Король підходить до вікна, дуже поважно підходить до вікна, та витирає з вікна те, що залишили пташки. По роздумах король сідає на трон. На трон промазав король. Король, твій трон по центру. І тут з'являється справжня принцеса ходою легкою-легкою. Принцеса виходить. І вони разом сідають на трон. А в цей час під вікном вже ходить розбійник. Вже під вікном ходить розбійник. Він за вікном, він ще не в замку. Розбійник через вікно планує, як вкрасти принцесу. Залазить через вікно до замку і хапає принцесу. І вкрадає її. Завіса закривається, ваші області!